Everything about it started out just like a storybook. Storybook. I know that sounds cliche, so can you blame it being skeptical? Skeptical. Cause every other time my heart was online, I end up disappointed and I push it to the side. Don't know what to do, cause when it comes to you, there's no sign of that. Усім привіт! Запрошую вас переглянути новий влог. Як ваші справи? Це мені? Дякую, синочок. Усім привіт! Вітаю вас в новому мотиваційному відео. Ці кадри для тих, хто писав, що ого-го, яка я лудача, дитині їсти не готую, чоловіка голодом морю, людям їсти не давай, а давай лише негативу набризкати комусь в лице, на голову, в коментарях тощо. То ось, будь ласка, сьогодні я готую. Не раз казала, що я не повар, але те, що я готую для своєї родини, роблю це з задоволенням, їдять і кажуть, що дуже смачно. Чоловік завжди мене хвалить, каже, що я дуже смачно готую. Сьогодні я готувала для сина супчик з курятиною та макарончиками, а чоловікові до пюрешки смачну свининку з цибулькою і спеціями. У мене були суміш трав, сухий чесничок, все як звичайно, сіль. Просто прожарила, протушила. Ще потрібно сьогодні відчистити кеди у школу, це фізкультурні, і ловіть від мене, а точніше від моєї глядачки, лайфхак, як відчистити легко, без жодних зусиль, таку підошву. Па-бам! Це звичайний сів. Наношу його на мочалочку і просто протираю підошву, і вона ідеально біла. Зламалась застібка в бананці, її я сьогодні буду розхламляти. Знаю, вас завжди мотивують відео з розхламленням. Час від часу потрібно обов'язково перебирати документи, якісь старі папери. Ось, що я знайшла, буду це все викидати. Дивіться, скільки мені подарували пробників різних. Просто клас, як я люблю таке. Це Лізі. Вдячна клієнтка прислала, вона лікар, і в неї, мабуть, набралося дуже багато таких ніштячків. Вона величезну коробку їй прислала, ми порозподілили на всіх потрошку. Я, звичайно, взяла по своєму типу шкіри. Значить так, що це в нас? Це зволожувальний крем для сухої та дуже сухої шкіри обличчя та тіла. У мене взагалі шкіра на обличчі комбінована, тому, звичайно, такий засіб мені не підійде. Але для кутикули, для ручок, для ліктів це саме те. І можна навіть і п'ятки, думаю, не мазати. CeraVe, синенький. Можливо, хтось з вас знайомий з таким засобом. Тут воно йде коробка в коробці. Я зараз повитягую все з папірців, з коробочок і просто у себе порозкладаю. Ну і ось так виглядає сам крем. Досить такий хороший об'єм, як для пробника. Тут 15 мл. Відразу поскладаю макулатурку. Цей також витягну з коробочки. Таких Ліза мені дала 3, я один відклала для Ані, також подарую їй. Так, що далі у нас? Ось така штука. Цикапласт. Заспокійливі відновлювальні засоби для подразненої шкіри немовля, дітей та дорослих. Угу. Ось такий засіб.
Я, мабуть, одну упаковку таку залишу, щоб почитати про його властивості. А все інше, що буде схоже на... Так, скільки в мене їх таких? Ось одна. Інша. Пару штук я також дала Ані. Так, це просто знімаю і повкладаю сюди, щоб не сплутати і знати, що і як. Так, просто сюди їх повклеюю. Потім почитаю. Ефа Клар. Комплексний коригуючий догляд за жирною проблемною шкірою. Ля Рош Позе. Оце це вже для мене. Тут у нас іде гель для вмивання, по-моєму, і крем. Зараз один подивимося разом. Це у нас для очищення жирної проблемної шкіри. Це гель для вмивання. І ось тут є така штука. Це у нас коригуючий засіб для догляду за жирною проблемною шкірою. Класно. Ще раз дякую. Так, це також повитягаю. Далі у нас гелі для вмивання зелені. CeraVe. А це у нас молочко. Я його буду використовувати як молочко зволожувальне для тіла. Так воно виглядає, таке велике. Тут 7 мл. І ще в мене ось таких два пробника. Ліпікар. Засіб для догляду дуже сухої та схильної до атопії шкіри. Знайдемо, куди використати. Ось такий засіб. Також тут 7 мл. І такі прикольні упаковки, зроблені з паперу, щоб зменшити використання пластику. Ці ще досі пластикові. Виправте мене, хіба пишеться пакування так? Я думала, пишеться пакування. Цікаво, цікаво. Для обличчя та тіла. Обличчя, звичайно, в мене є чим вмивати, у мене CeraVe іншого кольору для нормальної та комбінованої шкіри. Це буду, не знаю, використовувати, можливо, як гель для душу. Ну, побачу. В якомусь відео мене запитали, чи я п'ю якісь вітаміни. Для тих, хто пропустив, показую, ось я п'ю такі вітаміни для шкіри, волосся і нігтів Perfect Teal. Чому саме їх? Тому що серед інших, які я взагалі моніторила, які я пила, я з них, від них бачу найкращий ефект. І це не лише шкіри, волосся і нігтів стосується, а взагалі такого здоров'я, відновлення. У них дуже хороший склад. Неодноразово вже казала, що вони мені дуже подобаються, і я курсом їх п'ю. Також в аптеці вирішила взяти омегу-3, американська фірма NOW. Коштувала 900 гривень, тут 180 капсул. Написано, що для здоров'я серця і мозку. Але взагалі омега-3 приймає участь у багатьох процесах. Одній капсулі у нас 100 мг концентрованого риб'ячого жиру. З них EPA 500 грам і DHA 250 грам. Ставлю вам тут табличку, що це означає. Покажу, як вони виглядають. Ось такі вони. Взагалі, по інструкції, треба пити двічі під час прийому їжі по одній капсулі, але я буду зранку з сніданком випивати одну капсулу. Нічого не пропагандую, вас не примушую. Це біологічно активні добавки, її потрібно, якщо ви сумніваєтесь, то проконсультуватися з лікарем. Але пити самому омегу без лікаря, я думаю, нічого в цьому поганого немає. Така банка. Побачимо. Має бути класно. Ще вітаміни цієї фірми NOW не брала. І ще одна омега. Smart Omega для дітей. Виробник Швейцарія. Фірма називається Shonen. Діткам від 3 років. Для мого сину по його вікові, йому 8 років, потрібно вживати під час сніданку по 2 капсули. Тут 30 штук і вистачить їх, виходить, що на 2 тижні. Коштує така омега 256 гривень. Вона йде з вітаміном А, з вітаміном С і з вітаміном D3. Рекомендовано вживати в період інтенсивного розвитку та навчання. Взагалі,
омега – це про мозок, про зір, про нервову систему. Омега-3 особливо важлива для дітей шкільного віку, тому що у них навантаження пов'язані з навчанням. Це комплекс вітамінів, і він мені сподобався, знаєте чим? Що він один з небагатьох, де справжній риб'ячий жир, бо я дивилася, що в інших вітамінах сама омега компенсується ляною олією, а тут в складові риб'ячий жир. Будемо пробувати, ніколи ще не брали її. Такі ось коричневі капсули. Сьогодні зранку він уже пропустив, я йому дала щойно на обід, щоб вже розпочати вживати цю омегу сьогодні. І свою також. Я вже почну, мабуть, з завтрашнього ранку. До речі, мені дуже зайшов догляд Eva Claire. Мені дуже сподобалася і умивалочка, і коригуючий крем. Duo серія, тому я зайшла в аптеку прицінитись. А ще, дівчатка, сьогодні хочу дати вам мотивацію помити розчіски для волосся, а також пензлики для макіяжу. Пригадайте, коли ви в останній раз їх чистили? Пригадали? Ось і я не пригадую. Це така рутина, яку всі чомусь відкладають на потім, але брудні пензлі призводять до появи прищів, прискореного старіння, серйозних якихось шкірних інфекцій. Чистити всі інструменти для макіяжу рекомендується кожні 7-10 днів, бо на пензликах для макіяжу скупчуються залишки косметики, бруду, масла, відмерзлих клітин шкіри. Все це є живильним середовищем для мікроорганізмів, тому потрібно не нехтувати цією рутиною, обов'язково мити свої пензлі і розчіски для волосся, тому що на розчісках також залишаються якісь стайлингові засоби, той самий пил, потрібно їх очищати, так і волосся буде довше виглядати чистим і для здоров'я безпечнішим. Тепер мию раковину, і на сьогодні це все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, скоро побачимось!